Це перший етап стратегічного командно-штабного навчання «Об'єднані зусилля 2021». Триває контрольно-комплексне заняття протитанкової артилерійської батареї окремої мотопіхотної бригади. Ми відпрацьовували дії батареї під час підтримки загального військового підрозділу в наступі, а саме ураження нерухомих цілей батареї танків та БМП. Вправа 1Б, згідно курсу підготовки артилерії. Варяг є лимон, витрата 2, ствол чистий, ткат нормальний. Умовний противник залишився без танків та іншої бронетехніки. Українські артилеристи вразили всі визначені цілі. Хлопці відпрацювали нормально, так враховують, що зведені розрахунки були не штатні. Хлопці відпрацювали на оцінку добре. Михайло служить близько півтора року. Це перші у його житті бойові стрільби, але далеко не останні, адже він планує служити і надалі. Стріляв перший раз, буря емоцій просто. Я готувався не до такого. Я дуже щасливий. У мене мандраж до цих пір просто. Мене переповнюють емоції. Основна мета навчання – підвищення оборонних спроможностей України та покращення взаємосумісності зі Збройними силами держав-членів НАТО. Тож під час наступних етапів об'єднаних зусиль 2021 визначені завдання будуть виконуватися спільно з іноземними військовими підрозділами.